на всі 100. 100% енергії ранку. Друзі, ми продовжуємо нашу програму «На всі 100 ранок». Працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40, код міста 0512, тож сміливо телефонуйте до нас у студію. Сьогодні у програмі «На всі 100 ранок» ми говоримо про один з проєктів громадського бюджету, а саме Центр сучасного читання «Марко» в бібліотеці Марка Лукича Кропивницького. Наразі проєкт підтримали вже 510 миколаївців. Що таке Центр сучасного читання, чим він відрізнятиметься від звичайної читацької зали у бібліотеках, а також в чому мета проєкту, дізнаємося сьогодні у нашої гості. До нас завітала Світлана Пономаренко, головна бібліотекарка Центральної міської бібліотеки Марка Лукича Кропивницького. Доброго ранку! Доброго вересневого ранку! Так, ми сьогодні проговоримо про нашу центральну бібліотеку і про наш проєкт, проєкт Марко. Проєкт Марко – це такий сучасний креативний центр для знайомства з книгами в різних форматах, активного читацького дозвілля і занурення в різні процеси пізнання книги, а також залучення всіх-всіх громадян, які хочуть читати або писати, або проводити свої презентації чи якісь заходи, які пов'язані з книгою. Центр Марко, мета нашого проєкту, який ми подали на громадський бюджет, це сприяти формуванню миколаївців престижності книги і читання саме через організацію Центральної міської бібліотеки такого сучасного центру читання. Всі знають, що світ змінюється, ми змінюємося, ми осучаснюємося. І ви маєте на увазі саме бібліотеки, так? Майже і Миколаїв, і світ, і всі, і бібліотеки також. І якщо ще там 10-20 років тому книгосховище, в якому ми хочемо зробити центр, це було закрите книгосховище, туди могли пройти тільки бібліотекарки. Пройшов час, ми його відкрили, туди можуть проходити всі бажаючі брати книжки з закритого книгосховища. А зараз ми робимо там відкритий доступ, відкритий центр читання, де будь-який миколаївець, будь-який городянин нашого міста може не тільки почитати книги, а й активно долучитися до проведення заходів, до читання, до написання книги. Тобто не кожен миколаївець може взяти участь у цьому. І читанню, і формуванню культури книги, і написанню книги, і навіть постановки книги, театралізації. Адже наш проєкт визначає, що буде декілька таких локацій, відкритих зон, де можна і театралізувати свою книгу, і прочитати навіть ненаписану книгу, рукопис. Тобто це центр сучасного читання «Марко» – це така локація, відкритий доступ до книги і читання в будь-якому форматі. Тобто такий майданчик, можна сказати, так, в певному сенсі цього слова? Так, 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 такий майданчик. Ми, бібліотека, Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького останнім часом себе позиціонує як такий потужний інформативний центр, культурний, де проходять всі такі відомі міські презентації, тренінги, зустрічі з письменниками. І оцей осередок – це також такий відкритий майданчик для всіх миколаївців, де вони можуть і прочитати книгу з віртуальною реальністю, і почитати тихенько аудіокнигу, і попрацювати в комфортних умовах. Це також такий осередок, відкритий центр для кожного миколаївця. Угу. Проєкт, він входить до категорії великих, так? Так. Чи є ось подібний досвід у нас в Миколаєві, можливо, чи в інших містах України створення ось подібних читацьких центрів? Так, це і в Україні, і в світі бібліотеки трансформуються, перетворюються і перетворюються саме в центри читання, саме в такі доступні вільні майданчики, де кожен громадянин міста може долучитися і долучитися до читання, як вже казала, до активного обговорення, до активної участі у формуванні культури читання. Так, і в Україні, і в великих місцях, і в Миколаєві так, такі центри відкриваються, і ми, скажімо так, один з найбільших таких центрів, так, проєкт дійсно великий, і ми, це такий виклик, це такий дуже вагомий проєкт для нашого міста. На сайті громадського бюджету вказано про те, що проголосували вже 510 миколаївців. Як вам такий результат? Чи хотілося б більше, чи, можливо, ви не очікували такої кількості проголосувавших людей? Ну, хочеться сказати, що наша бібліотека користується таким
І в нас є, є досвід, що нас у вас потужна команда. У нас потужна команда і позитивний досвід у миколаївців. Нам вірять миколаївці. Це вже третій проект, який ми пишемо. Два проекти в 2019 і 2020 році ми виграли, ми їх реалізували. Це і літературний сквер біля Миколаївської бібліотеки, одне з найулюбленіших місць. Для там затишно, дійсно. Так, так, для жителів мікрорайону. І просто хаб – це перетворення кінолекційного залу, концентратор міських подій. Ми також його реалізували, відкриття буде на День бібліотек в цьому році. І миколаївці нам вірять, вони знають, що якщо бібліотека Кропивницького якийсь проєкт залучає, просить проголосувати і підтримати, то це дійсно буде на дуже високому рівні, це дійсно буде корисно і це дійсно буде доступно. Тобто нас вже... Такий престижний, скажімо так, досвід серед миколаївців. І ми відомі саме оцим, бібліотека Кропивницького миколаївцям саме відома, як потужний центр доступу до інформації, популяризації книги та читання. І підтримки громадських ініціатив. Тому нас і підтримують миколаївці, наші читачі, користувачі, ми всіх просимо. І вони підтримують. Ми зараз на третьому місці серед великих проєктів. І саме це показник тому, того, що нам вірять люди, що до нас ходять, і ми користуємося таким великим попитом серед миколаївців. І хочу сказати, що це дійсно важливо для нас і важливо для Миколаєва. Громадський бюджет, там багато ініціатив, і спортивні майданчики, і громадські місця, і вулиці, сквери. Але створення саме такого інтелектуального центру – це, я вважаю, як фундамент для нашого міста, саме культурний такий фундамент. Адже не буде ні спорту, нічого без саме культурного вирощення дітей, молоді, без культурного ставлення до місця, без естетичного такого ставлення до всього, що нас оточує. Так, друзі, робимо ще раз. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго ранку, ми вас слухаємо, ви в ефірі. Доброе утро. Доброго ранку. Скажите, пожалуйста, вот во Франции и некоторых странах Европы в библиотеках запрещен Wi-Fi. Есть ли у вас в библиотеке роутер и не хотите ли вы создать зону без Wi-Fi? Спасибо. Дякую за запитання, дякую за дзвінок. Так, у нас Wi-Fi є в бібліотеці. Як я вже сказала, ми завжди осучаснюємося. Якщо будуть такі детенції, що Wi-Fi буде заборонений, ми також перейдемо на якийсь другий інтернет. Але зараз так, у нас Wi-Fi в інтернеті, Wi-Fi бібліотеки, як і в інших бібліотеках України. Але також я хочу зазначити, що ми постійно осучаснюємось, ми постійно слідкуємо за технічними новинками. І так ми, якщо буде така вимога часу, ми приймемо цей ризик. Я, наскільки зрозумів, слухачка хотіла спитати, тому що ось вона сказала, що у деяких бібліотеках Франції відмовляються від Wi-Fi. На вашу думку, навіщо взагалі таке робити? Можливо, це для того, щоб, скажімо так, людина під час читання чи роботи не відволікалася на гаджети чи там соцмережі? Так, це також можливо. Я навіть читала таку статтю, де сказали, от в деяких бібліотеках нема інтернету, навіть добре, хоч спокійно почитаю книгу. Наш саме центр Марко буде локація, яка буде саме для усамітненого читання, без інтернету, саме книжки від світових бестселерів до нестаріючої класики, і буде така затишна зона для такого читання. Але і на вимогу часу в нас буде і книги з доповненою віртуальною реальністю, і аудіокниги, і віртуальні книги, і центр підзарядки гаджетів. Треба йти в ногу з часом і треба приймати виклики і ризики будь-якого характеру напрямку. Не пам'ятаю точно, в якій країні, але я точно пам'ятаю, що вона скандинавська. Це, можливо, або Швеція, або Норвегія. Я бачу у бібліотеках доволі такі цікаві, є такі зовсім-зовсім маленькі кімнатки, вони розраховані суто на одну людину, там навіть дві не поміститься, там, в принципі, комфортно, є все, що потрібно, є і полички, є столик, є дуже зручне крісло, і все зроблено для того, щоб людина повністю усамітнювалася, вона зачиняє дверцята, і все, вона там залишається одна. І вона може там читати будь-яку книгу, ну, є люди, яким це затишно робити ось в
такій атмосфері, коли вони самі, їх нічого і ніхто не відволікає, ніхто поруч не ходить, не говорить нічого. Так, повністю з вами згодна, і коли... Працюючи над проєктом, ми також відмітили таку особливість. І тому, коли облаштовували зони, а їх там 6 локацій таких, це і відкритий світ, неформат, місце зустрічі, все на світі. І так саме звертали увагу на те, на мобільні меблі та ширми, екрани, які б могли будь-яку кількість людей усамітнити або закрити, або якось зробити перестановку, скажімо, за допомогою цих меблів, екрани. Це цікава ідея, так. Так, щоб саме, як ви кажете, усамітнитись. Може, декому треба наодинці почитати або попрацювати зараз в епоху, скажімо так, і дистанційного навчання, і в епоху, коли людина може віддалено працювати, також їй треба, їй потрібне якесь місце, де буде і доступ до інтернету, і книги, і комфортний, зручний, зручна обстановка, щоб попрацювати. І працюючи над нашим проєктом, ми також це поставили на цьому галочку і працювали над тим, щоб була і така локація, де людина може усамітнитись, почитати. В принципі, і в нашій бібліотеці, і в сучасній в бібліотеці Кропивницького є такі затишні місця, де люди можуть усамітнитися. Так, бібліотека у вас велика, тому там дійсно є де розвернутися, як то кажуть. Так, так. Також хотів наголосити, друзі, зробити ремарочку ще раз. Я їй говорив перед тим, як ми почали розмовляти із пані Світланою. Ми не рекламуємо, Українське радіо не рекламує якийсь конкретний проєкт громадського бюджету. Ми лише показуємо, що це дійсно крута ініціатива, за допомогою якої можна розвивати місто у тому ключі, як ви це бачите, пропонувати свої ідеї розвитку Миколаєва, розвитку миколаївців. Тож дійсно все у ваших руках. На сайті громадського бюджету вказано, що проєкту складає 994 605 гривень. Наскільки я розумів, сюди входить і закупка цієї меблі, так? Так, тут і кондиціонери, і стелажі, і книжкові тумби, і м'які меблі. Тут так, це повністю весь проєкт, це повністю все оснащення 115 квадратних метрів простору, скажімо так. Тому що абонемент в бібліотеці Кропивницького – це, скажімо, найзатребуваніший такий простір, де більше 200-300 людей відвідує щодня. І в кожного свої потреби, в кожного своя вікова, скажімо так, аудиторія. І для кожного потрібно свій майданчик. В цю суму входить саме оснащення для всіх категорій і для всіх користувачів, що будуть в нашому центрі. Від 1 до 101 року, як ми кажемо. А нагадайте, будь ласка, скільки наразі коштує абонемент до бібліотеки? Абонемент до бібліотеки коштує 15 гривень, це постійний квиток, він не має терміну давності, скажімо так, тому що деякі кажуть, це на півроку чи на рік. Ні, ви купляєте за 15 гривень квиток і можете постійно ним користуватися. Ага, бо я просто знаю, що у більшості бібліотек квиток потрібно оновлювати. Ну, навіть якщо щороку, 15 гривень, друзі, погодьтеся, і у вас є доступ до бібліотеки. У нас щороку є перерегістрація, але сам постійний квиток, він дійсний постійно. Просто щороку ми, скажімо так, наших курчат заново рахуємо. По осені, так? Так, так, так. Ми з нового року рахуємо, так, знову всіх перереєструємо. Але це внутрішні такі наші, так, справи, адже в нас електронна база даних, електронний каталог, ми сучасна бібліотека, і... Такі наші вимоги часу, скажімо так. А наскільки я розумію, проєкт громадського бюджету «Марко», він розрахований все ж таки більше на молодь, чи у нього немає якоїсь конкретної вікової аудиторії? Ну, звичайно, якщо вже зрілі люди мають якісь сталі звички читання, то саме формування навичку читання для молоді, для дітей, вони більш актуальні, більш нагальні для нашого суспільства. Звичайно, для дитячої аудиторії, юнацької, на неї більше йде акцент, тому що з нею потрібно більше працювати, більше залучати. Що пенсіонери знають, що вони хочуть читати і що їм потрібно або усамітнитися, або якесь неформальне навчання. То для молоді і для дітей завжди потрібно проводити якісь заходи, завжди долучати. Але, як я вже повторила, наш центр сучасного читання від 1 до 101 років. Там буде для всіх категорій. Але хочу зазначити, звичайно, для навіть не вікових, а для більш активних читачів, звичайно, на них робиться акцент, адже у нас там і студія читання, і театральна студія, і студія творча, розраховується, що ми відкриємо.
і студія «Безпечне місце» для школярів і підлітків, де ми, ну, і зараз діє, але ми її осучасному, де ми запрошуємо і поліцейських, і психологів, і юристів, і працюємо з дітьми, розповідаємо про ризики нашого часу, розповідаємо про закони, тобто це така постійна робота з підростаючим поколінням, і саме центр інтерактивного читання Марко дасть нам ту можливість більш розвинути цей напрямок, але він дуже важливий для нашого міста. Як я вже повторила, це фундамент, скажімо, культурного Миколаївця, бібліотека і такий культурний простір. Пані Світлано, дякуємо вам за візит. Це дійсно цікавий проєкт, друзі, який вартий вашої уваги. Для того, щоб переглянути всі інші проєкти громадського бюджету у категорії і великі, і малі, і соціальні, ласкаво просимо на сайт громадського бюджету. Пані Світлано, дякуємо вам за візит. Дякую. Це була програма «На всі 100». Друзі, для вас сьогодні працював Денис Бобков, Наталія Квашенко за операторським пультом. Почуємось зовсім-зовсім скоро. На все добре. 100% енергії ранку.